молитвами, освяченням та перерізанням святкової стрічки. Так у Хмельницькому відкрили соціальний центр. Вітаємо. Соціально-реабілітаційний центр побудований з нуля. Понад 2 роки тому над його втіленням у життя почали задумуватись у благодійному фонді «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви. З нуля збудований, напевно, перший. Та, в нас є інші центри, та, але це, напевно, такий перший, що з нуля збудований під певним стандартами, під певним форматом. Центр – це 5 поверхів, кожен з яких має свій напрямок. Зокрема, тут розташовані соціальний центр, кімната реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, медичний центр з усіма спеціалістами, соціальна кав'ярня, хостел та інші напрямки. Цей центр є різнопрофільний. Там, де ми з вами зараз знаходимося, тут буде така соціальна кав'ярня, де можуть відвідувати всі бажаючі. Тобто можемо приходити, тут буде можливість спілкування, буде можливість спокійного, затишного перебування для всіх, хто цього потребує. Медичний центр, який ми зараз також відкриваємо, ми також будемо заключати декларації з людьми, всіма бажаючими людьми, які будуть приходити, але ми хочемо також, немовби, внести щось нового у цю медичну сферу, не тільки суто лікування, але також душевність. Те, що інколи зараз також не вистачає. У центрі працюватимуть близько 100 спеціалістів різних напрямків. За рік тут зможуть проходити реабілітацію 500 осіб. Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти ту частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади, зможуть проходити тут медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Тут зможуть так само проходити реабілітацію внутрішньо переміщені особи. Це буде ще одна велика, потужна, сучасна, класна установа в системі нашого соціального захисту заради нашої громади, заради наших людей. Війна щодня збільшує кількість людей, які потребують підтримки. І, безумовно, держава з таким навантаженням не справиться самотужки. Тому кожна соціальна ініціатива, кожна допомога ззовні наших партнерів, наших друзів, благодійних фондів, які долучаються до співпраці з нами, вона на сьогодні на вагу золота. Відкриття цього центру є важливим не тільки для Хмельницького, а для всієї області, наголошує голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк. За її словами, відкриття цього закладу є досить актуальним у наш час. Це вже другий проєкт «Карітас» УГКЦ Хмельницький на території нашої області, безпосередньо міста Хмельницького. Даний соціальний центр має надзвичайно важливе значення для людей різної вікової категорії, різного соціального статусу, людей, які потребують фізичної, психологічної реабілітації, ну і інколи навіть і доброго слова. Адже, проходячи сьогодні по цьому прекрасному центрі і дивлячись на колектив, який планує тут працювати, це всі люди заряджені процесом. Вони горять очі від того, що вони надають і готові надалі давати висококваліфіковану необхідну підтримку ті категорії людей і дітей, які цього потребують. І сьогодні це важлива, надзвичайна подія для нашого регіону, тому що в умовах неоголошеної війни, в умовах воєнного стану, вкрай рідше ми сьогодні маємо можливість відкривати якісь проєкти і реалізовувати. А саме такий новітній, сучасний, соціальний і реабілітаційний, я би сказала, центр, адже повноцінна реабілітаційна кімната для людей різної вікової категорії тут також є. І вже повністю готова і забезпечена необхідним обладнанням для функціонування. Тож, хочеться вкотре і подякувати «Карітас УГКЦ Хмельницький», «Карітас Україна» і пані Тетяні сьогодні вкотре мала можливість і поспілкуватись за ту посилену підтримку і допомогу, яку вони здійснюють для людей, які цього потребують, українців, для внутрішньо переміщених осіб, які саме і на території от цього соціального центру також неодноразово отримували і отримують допомогу. Мирного неба і побільше таких важливих проєктів, особливо сьогодні, коло і кількість тих людей, які потребують цієї допомоги, тільки збільшується. Відкриття цього центру – це маленька перемога, за якою буде і велика перемога всього українського народу.